Вітаю, мене звати Євген, і я буду вести уроки по 3D-моделюванню. На даному етапі будемо вивчати програму Blender. Blender 3.6.5 на даний момент. І давайте подивимося на його налаштунки. Перший раз, як ми запустимо наш Blender, у нас буде така заставка. Зліва у нас знаходиться те, як ми можемо створювати об'єкти. Справа об'єкти, які ми вже створили і відкривали. Недавні наші об'єкти. Тобто загальне це 3D-вид, тобто 3D-об'єкт, 3D-світ, який ми можемо створити. Тобто ось цей світ, що зараз світиться на другому фоні. 2D-анімації це створення 2D-об'єктів. Відеоедитор це вже більше до анімації. Відкриття це відкрити файл, який знаходиться на робочому столі, десь на комп'ютері, в якихось папках, які ми зберігаємо. Відновити попередні сеанси. Це якщо ви недавно працювали в Blender, можна відновити, якщо бувають такі випадки, що Blender може вилетіти там перезагрузка або ще щось, і можна відновити попередній сеанс. Щоб створити 3D-світ, ми можемо натиснути на загальне і створиться наш звичайний світ. Або натиснути лівою кнопкою миші поза екраном. Все. Коли ми створимо наш світ, у нас в світі з'являється 3 об'єкти. Перший це куб, потім світло з'являється, а також камера. Далі. Давайте розглянемо навігацію по блендеру. Щоб керуватися навігацією, все, що нам потрібно, це у нас є справа такий компас. Якщо ми натиснемо на сіру зону лівою кнопкою миші і потягнемо її в якусь сторону, в будь-яку по кругу, так навіть, то ми побачимо, що ми крутимося навколо нашого об'єкта. Далі, якщо ми натиснемо на такий лупу з плюсиком, то це буде ми зуміруватися, тобто масштабуватися. Вперед і назад. Ручка означає, що ми будемо панорамно переміщатися. Камера це переход в камеру. Якщо ми натиснемо, ми зайдемо у вид з камери. Далі. Щоб не користуватися цим компасом, ми можемо користуватися гарячими клавішами. Для панорамного переміщення це Shift і середня кнопка миші. Якщо ми натиснемо Shift разом із середньою кнопкою миші і будемо двигати нашу мишку в сторони, то ми будемо панорамно переміщатися. Далі, переміщатися навколо об'єкта. Щоб переміщатися навколо об'єкта, натискаємо середню кнопку миші і будемо крутитися навколо об'єкта. Щоб масштабувати, потрібно натиснути Ctrl і середню кнопку миші і потягнути вперед або назад. Натиснути Ctrl і колесико миші натиснути. Також можна не натискати Ctrl і мишку, можна скористатися колесиком миші, щоб прокрутити. Але якщо у когось немає колесика мишки, бувають такі мишки, можна користуватися Ctrl. Також, щоб повертатися навколо нашого об'єкта, можна користуватися Alt і ліва кнопка миші. Далі. Перейдемо на наш viewport. Давайте налаштуємо меню швидкого доступу. Меню швидкого доступу визивається клавішею Q. Швидкі фаворити. І у мене зараз тут знаходиться каркас, а також орієнтація грані. А є ще тканина, але ви можете додати собі будь-які інші. Давайте видалимо спочатку. І орієнтацію грані видалимо. Щоб знайти їх, вони знаходяться
каркас і орієнтація грані знаходяться у нас в верхньому правому кутку в показнику накладок. Натискаємо на стрілочку справа, і у нас тут є каркас. Ось. Це щоб краще бачити сітку наших об'єктів. Давайте натиснемо праву кнопку миші і натиснемо Додати у швидкі фаворити. Тепер, якщо ми натиснемо Q, ми побачимо, що каркас з'явився в наших швидких фаворитах. Далі, нам ще потрібно додати сюди функцію нормалі. А також переходимо в показник накладок, натискаємо на стрілочку і орієнтація грані. Це буде показувати, як повернуто наша нормалі. Наші нормалі повернуті синім означає, що вони повернуті правильно, а красним, що вони перевернуті. Давайте відключимо і натиснемо праву кнопку миші, щоб додати швидкі фаворити. Все. На рахунок орієнтації грані я розповім вам в наступних уроках. Наступне. Відображення. Якщо ми натиснемо Якщо ми натиснемо Z, то у нас з'явиться таке меню. Це означає, як ми будемо бачити наш світ. Суцільний – це те, в якому ми бачимо його зараз. Для того, щоб нам було зручно редагувати, будь-які операції робити в такому виді зручніше. Наступне. Матеріал, перегляд матеріалу. Це більше з краскою пов'язано. Тобто фарбування, наложення текстур і інше. Можемо перейти і подивитися на наші текстури і фарби. Ось. Це текстури і фарби. Якщо ми натиснемо на каркас, то побачимо нашу сітку наших об'єктів. Також є рендерне. Рендерне – це більше для того, щоб виводити картинки або анімації вже в готовому вигляді. Тут вже більш детальніше прорисовуються наші об'єкти, але в основному моделювати ми будемо в суцільному. Так, ці всі операції у нас знаходяться в правому верхньому кутку. Тобто, ось у нас самий останній кружочок – це у нас рендер. Перед ним у нас йде краска, як ми будемо красити. Потім йде суцільний, білий такий це буде суцільний. І каркас у нас буде ось така сіточка. Ще лівіше це буде у нас прозорість. Тобто, якщо ми натиснемо, ми будемо бачити крізь них. Далі. Shift Z. Shift Z. Також можна визвати каркас. Ось цей каркас визивається через Shift Z. Shift Z. Далі у нас Alt-Z. Натискаємо Alt-Z, це у нас буде прозорість. Щоб увімкнути, а також щоб вимкнути Alt-Z. Наступне, щоб налаштувати простір світу, переходимо в маткати. Заходимо ось там, де ми щойно дивилися наші види. Нажимаємо на стрілочку справа. І у нас тут є маткади. Ось натискаємо на друге, це маткади. Те, як ми можемо дивитися на наші об'єкти. Тобто подати їм якийсь вид. Можна зробити, щоб воно було таке, як ніби з глини. Що ми тут щось ліпимо з глини. І там для будь-яких інших об'єктів потрібно там для різних об'єктів потрібно буде різні ці. Але для зручності
як на мене, найкраще підходить перше. Найгарніший вид у неї. І так, переходимо далі. Якщо ви замітили, то, можливо, у вас зараз не такий вид навіть того самого кубика. Якщо ми подивимося на наш кубик, то у мене він трішки відрізняється від вашого. Це все тому, що я зробив невеличкі налаштування. А вони знаходяться в тому самому меню, де в нас маткапи. І у нас тут є простір світу, а також простір екрану. А якщо у вас немає простору світу і екрану, то нам потрібно тут у вас буде або світ, World, або screen. Це буде екран. Потрібно поставити boss. І тепер що нам потрібно тут зробити? Нам потрібно виставляти виступи і западини. Це те, як буде падати тінь на наші об'єкти. На кубику це не так добре видно, а ось можу показати тут. І так, давайте зайдемо сюди. І давайте відключимо простір екрану поки що. І подивимося простір світу. У вас має бути щось в такому вигляді. Без цих настроїк буде щось в такому вигляді. Тобто затінення майже немає. Давайте створимо затінення. Виступ це те, як у нас буде засвічуватися кутики. Тобто ось ці кутики вони будуть трішки засвічуватися таким біленьким кольором. Чим більше ми поставимо, тим світліше вони будуть. Ну, давайте хай так. Западини. Наступне у нас є западини. Це те, як у нас в кутиках в оцих буде йти затінення. Тобто тут уже буде як темніше чи світліше. Ось, я думаю, щось ось так можна. А далі давайте включимо простір екрана. Простір екрана це вже буде трішки, виходить, це буде простір світу, це більш глобально, а простір екрану це більш локально. Тобто це вже буде більше на об'єктах. Давайте також трішки налаштуємо. І западини, щоб було трішки темніше. Ну, в принципі, можна і так. Так, це у нас є. Наступне, що я хочу подивитися, так. Numpad. Numpad – це те, як ми будемо дивитися на наші об'єкти. Тобто, вид спереді, вид збоку, вид зверху. І так, щоб нам подивитися вид спереді, нам потрібно натиснути 1. Ми натиснемо 1 і у нас вид спереді. Щоб дізнатися, де ми зараз знаходимося, ми можемо подивитися тут. Але тут, можливо, ви не зрозумієте. Тому в лівому верхньому кутку у нас є спереду ортогонально. Щоб подивитися справа, натискаємо на 3. І ми будемо дивитися справа. Також зліва в верхньому кутку написано справа ортогонально. Далі 7 на нампаді означає вид зверху. Все те саме, щоб подивитися, ось як ми подивилися на передню сторону, щоб подивитися ззаду, у нас є кнопка інверсія. Тобто натискаємо на 9 і у нас вид ззаду. Якщо ми натиснемо вид збоку, справа вид справа, і натиснемо 9, то це буде вид зліва. Тобто дев'яточка йде як інверсія. Також можна користуватися, натискаючи Ctrl-1, це вид ззаду, Ctrl-3, вид зліва, і Ctrl-7, вид знизу. Тобто Ctrl – це також інверсія того виду, якого ми будемо натискати. Тобто, якщо ми будемо натискати 1, щоб подивитися вид спереді, під час натиску на Ctrl ми будемо
переходити на вид інверсний, тобто вид саду. Це у нас є. Також, що робити двоєчка, шістерочка, восьмерочка і четвірочка. Це повороти. Тобто 2, 8 ми будемо повертатись вверх-вниз, 4, 6 ми будемо вправо-вліво повертатись. Так, далі. Тильда. Тильда знаходиться у нас в лівому верхньому кутку нашої клавіатури нижче, ніж Escape. Якщо ми натиснемо на тильду, то у нас знову ви побачите всі ті самі, що ми щойно дивилися. Тобто вид зверху, вид справа, вид зліва і вид знизу. Тобто всі види, які у нас є, можна користуватися через тильду. Так. Це є. Щоб слеш. Слеш нам допомагає виділити якийсь один об'єкт. Ось, наприклад, давайте виділимо дверку. І якщо ми натиснемо на слеш, то ми перейдемо до ізольованого нашого об'єкта. Тобто ми будемо редагувати його самого. Інші об'єкти ми не будемо касатися і їх не буде на нашій сцені. Давайте, щоб вийти з цього режиму, натискаємо знову на слеш. Слеш – це така чорточка, нахилена в праву сторону. Ось така. Також у нас в сцені може бути забагато об'єктів. І ось я хочу, наприклад, подивитися на цей стул. Щоб не пробиратися через всі об'єкти, ми можемо натиснути на точечку на нашому нампаді. І все, і ми будемо вже біля нашого об'єкта. Тобто ми будемо як можна ближче до центру нашого об'єкта. І можемо його більш детальніше редагувати. Зручніше редагувати, так можна сказати. Далі. Весь цей самий огляд ми можемо знайти ось в цьому вікні. Тобто, якщо у вас немає нампада, то оцю точечку ми можемо знайти в огляді. Ось натискаємо на огляд в лівому верхньому кутку. І у нас тут є вибраний у кадр. Ми знову повернулися до нашого стільця. Так, давайте далі перейдемо. Трансформація. Із трансформації у нас є три клавіші. G, Grab, R, Rotate, S, Scale. G це в нас буде переміщення. Тобто, якщо ми натиснемо на якийсь об'єкт і натиснемо на G, то ми будемо переміщувати наш об'єкт. Escape натиснемо, щоб відмінити. Якщо ми натиснемо R, Rotate, поворот, то ми будемо повертати наш об'єкт. І S це щоб масштабувати наш об'єкт. Далі. Ми можемо користуватися осями. У нас на сцені нашій є осі. Якщо ви замітили, у нас є зелена ось, це Y, красна ось, це X. Для зручності вони в нас знаходяться на компасі. А також є синя вісь Z. Ось. Але синю вісь відключають постійно, бо вона не зовсім зручна. Так, тут у нас є. Переміщати ми наші об'єкти, тобто оці всі комбінації клавіш із трансформації, ми можемо користуватися по нашим осям. Тобто, якщо ми хочемо перемістити по якійсь осі, ми можемо натиснути G,
і, наприклад, по осі X. Натискаємо на X і ми можемо переміщувати по X, чи тільки по X. Те ж саме по Y і по Z. І інші функції теж саме робить. Rx ми будемо повертати по X, Y по Y, а Z по Z. І те ж саме із масштабом. Sx будемо по X збільшувати, по Y збільшувати і по Z. Це є. Щоб примінити, ось ми, наприклад, почали переміщати наш об'єкт. Щоб примінити, просто натискаємо ліву кнопку миші. І все. Наш об'єкт примінили. А щоб відмінити переміщення, натискаємо Ctrl-Z. Це відміна попередньої операції. Далі. Щоб збільшувати наш, наприклад, будь-яку операцію, нехай буде збільшувати наш об'єкт в двох напрямах. Натискаємо на нього S для збільшення. І нам потрібно, ось, щоб не в усіх напрямах збільшувати, а, наприклад, у якихось двох лише. Потрібно заблокувати якусь ось. Для цього ми нажимаємо SZ, Shift-Z, і ми заблокували вісь Z. Також можна Shift-X, і ми заблокуємо X, і у нас буде збільшуватися по всім осям, але по X буде залишатися в тому самому масштабі. Так, до всіх. Щоб заблокувати якусь вісь, потрібно натиснути Shift, спочатку операцію, яку ми хочемо, переміщення, поворот або масштаб. Потім натискаємо Shift і вісь, яку ми хочемо заблокувати. І вона заблокується і не буде її користуватися. Далі, W – це виділення. Це те, яким способом ми будемо виділяти наші об'єкти. А також вона знаходиться у нас в лівому верхньому кутку. Способи виділення. Щоб розгорнути способи виділення, натискаємо ліву кнопку миші і потягнемо трішки вправо. Ось так. І в нас висвітиться вікошко, які види виділення у нас є. Тобто виділення натиском, ми будемо натискати і наші об'єкти виділяються. Виділення рамкою. Рамкою це ось рамкою виділення. Наступне у нас виділення колом. Тобто всі об'єкти, які будуть, ми натискаємо ліву кнопку миші, і всі об'єкти, які попадуть в поле зору нашого кола, виділяться. Наступне це виділення ласо. Тобто довільна форма. Давайте перемкнемо на звичайну, на рамку. На рамки буде зручніше. Так, тут у нас також пройшли. Наступним буде. Щоб створити новий об'єкт, потрібно натиснути Shift-A. Давайте спробуємо. Shift-A. І так, у нас з'явилось меню, як ми можемо створити будь-який об'єкт. І щоб створити нашу геометрію, звичайні геометричні фігури, нам потрібно натиснути на сіть. Це буде меж. Крива тут будуть криві. В даному випадку нам потрібна сіть. Заходимо в сіть, і у нас тут є куб. Ось ми створили куб. Але він створився, як ви бачите, вон де, аж у нашій хатки. Ми можемо його перемістити по X, наприклад. І ось наш куб. Звичайний кубик. Щоб видалити наш об'єкт. Ні, давайте спочатку продублюємо. Щоб продублювати наш об'єкт, натискаємо Shift-T і, наприклад, по X ось продублюємо. І тепер у нас два однакових об'єкти. Також є комбінація Alt-D, Alt-D, і також створюємо новий куб. Але чому ми Shift-D і Alt-D, чим вони відрізняються? Якщо ми будемо дублювати через Shift-D, ось як ми щойно зробили з цими двома, то це будуть як два різних кубика. Вони наче однакові, але властивості в них будуть різні. Тобто ми можемо, наприклад,
пофарбувати наш об'єкт, і вони будуть різного кольору. Якщо ми через ALT створимо, то ці об'єкти будуть з однаковими властивостями. Тобто покраска у них буде одного кольору. Тобто ми красимо один, і всі інші, які створені були через Alt-T, також будуть такого ж самого кольору. Так, тут є наступне, що у нас. X видалити з підтвердженням. Якщо ми натиснемо на наш об'єкт, натиснемо X, то у нас висвітиться таке вікно видалення. Натискаємо. Наш об'єкт видалений. Del означає, що ми видаляти будемо без підтверджувального вікна. Тобто натиснули Del і наш об'єкт пропав. Все, його немає. Також я забув сюди описати, але я буду дописувати. Можна натиснути відмінну операцію зробити. Це Ctrl-Z. Ctrl-Z ми відміняємо операцію. Щоб відмінити відміну, тобто повернути нашу операцію, натискаємо Ctrl-Shift-Z. І все. І ми повернули наше видалення. Тобто відміна дійства і повернення назад. Давайте це також видалимо. Сцена. Наступне давайте розберемо сцену. І так. Давайте подивимося на нашу сцену. У нас на сцені що у нас є? У нас є інструменти. Зліва у нас знаходяться інструменти. А справа у нас знаходиться вид. Також в правому верхньому кутку у нас є те, як ми будемо бачити наш об'єкт, тобто як у нас буде падати світло на об'єкт, або що там у нас, краски, ще щось. Потім в лівому верхньому кутку ми можемо виставити, який у нас режим буде до об'єкта. Наприклад, це буде режим об'єктний, той, в якому ми зараз знаходимося. Це звичайний режим, в якому прості операції можуть відбуватися. Потім режим редагування. Це вже більш складніший режим, але там можна зробити трішки більше. Режим ліплення. Це вже більше буде схоже на глину. Малювання вершин, малювання ваги. Вершини і ваги це більше вже, ваги це більше йде вже до анімації. Малювання вершин це, напевно, більше вже йде до волоси. Як ми будемо створювати волоси або частиці, це вже буде більш до цього йти. А малювання текстур це вже йде до шейдінга або щось в такому плані. Тобто до покраски. Так, і у нас є ось це меню, і справа меню. Ліва і справа у нас є такі інструменти. І ми можемо їх прибрати. Щоб прибрати наші інструменти зліва, це звичайні інструменти трансформації. Натискаємо на клавішу T. При натиску на клавішу T англійською ми будемо відкривати, закривати наше це меню. Також у нас тут є така невеличка стрілочка, щоб відкривати. Щоб відкрити або закрити праве меню, нам потрібно натиснути на N. Ось така N, англійська N. І ми будемо вікно цієї трансформації відкривати-закривати. У нас тут показано розташування, оберт, тобто ми можемо користуватися не лише G, S і R, а також можна користуватися і з цими функціями. Розташування це у нас буде як G переміщення, оберт це буде R, по X, по Y, по Z, масштаб S. Давайте закриємо. І так. Також це написано. Так, Shift-Alt-Z. Показати або сховати накладки. Накладки Гінза це ось ця
верхній, яку ми щойно дивилися на самому початку. Тобто ми можемо або тут натиснути, воно сховає накладку, нашу сітку, все сховає. Осі все сховає. А ось це гізмо. Гізмо це наш компас. Так, є. Так, Ctrl тильда. Показати, сховати гізмо. Ну так. Ми можемо або користуватися гарячими клавішами, або просто натиснути на ось ці значки. Тобто Ctrl тильда, і ми будемо скривати наш компас. Shift-Alt-Z, ми будемо скривати нашу сіть. Так, перейдемо далі. Наступна у нас камера. Щоб подивитися на камеру, ми можемо натиснути або на цю камеру, і ми перейдемо в камеру, або на нолік на нашому нампаді. Далі 3D-курсор. І так, 3D-курсор. 3D-курсор, натиснемо на T, щоб появилось наше ліве меню. І так, 3D-курсор це такий кружочок, можна сказати, білий з красним кружочок. Місце, в якому буде створюватися наш новий об'єкт. Щоб перемістити наш 3D-курсор, ми можемо скористатися або вибрати переміщення 3D-курсора і натиснути лівою кнопкою миші в будь-якому місці, або зажимаємо Shift і праву кнопку миші. І також можемо з зажатим Shift натискаємо праву кнопку миші, і наш 3D-курсор змінює своє місцеположення. Це означає, що наші об'єкти будуть створюватися в цьому місці. Тобто, якщо ми зараз створимо новий куб, то він буде створюватися саме в цьому об'єкті. Щоб повернути 3D-курсор в попереднє місце, просто натискаємо Shift-C. Також ця команда зручна тим, якщо у нас на карті дуже багато об'єктів, якщо ми натиснемо Shift-C, то ми побачимо всі об'єкти. Тобто ми не втратимо ніякий об'єкт. Ми всі об'єкти побачимо на карті, якщо якийсь об'єкт десь нас далеко втече. Ось, ми нажали Shift-C і наш 3D-курсор повернувся до центру нашої карти. До центру нашої сцени, навіть так можна сказати. На сьогодні цей урок закінчимо.